Щороку тисячі паломників з усіх куточків країни відвідують найбільшу греко-католицьку святиню в Україні – духовний центр у Зарваниці. 5 вересня близько 200 прихожан з усієї Тячівщини, з Німецької Мокрої до Буштина стали учасниками єпархіального паломництва до Зарваниці. Разом з прихожанами до святині вирушили і 8 священників. В нашого району ми маємо тепер сьогодні 4 автобуси. То є приблизно 200 людей. Це наша так щорічна така поїздка, і це наше таке єпархіальне паломництво до Зарваниці. Нас там буде більше тисячі людей. В першу чергу просимо про долю нашої країни. Можу сказати про те, щоб Господь Бог зберіг нас і Пресвята Богородиця взяла нас під свій покров і під час цієї пандемії, цієї хвороби, яка тепер заволоділа над цілим світом. Можемо так сказати, можемо помолитися, попросити Бога і за добрі вибори, які скоро відбудуться. Хочу так і подякувати від імені наших священників, від наших людей, нашому депутатові, тому що кожного року звертаємося до Василя Васильовича Петьовки і ніколи нам не було відмовлено. Отець Михайло каже, завдяки такій підтримці до подорожі можуть долучитися багато вірників, зокрема й дітей. Така співпраця триває вже довгий час. Ця акція вже проходить поспіль 10-й рік. Постійно йде підтримка паломницьких поїздок. Багато вірян щороку навідуються до Зарваниці, моляться, милуються комплексом копій архітектурних споруд Святої Землі Української Єрусалим та оздоровлюються у життєдайних купелях. Причина відвідати духовний осередок у кожного своя. Хтось дякувати Богу за добро, що Бог дав. Хтось просити допомоги. Дуже любимо туди їздити, така благодать. Там можна покупатися, таке джерело є Святої Анни. І можна покупатися, там люди здоров'я своє якби поправляють. Там буде нічні чування, молитва вечірня, хресна дорога. Я вже була це в п'ятий раз. Це дуже важлива така поїздка, я дуже рада, я вже там по третій раз їду. Дуже велика допомога від Бога, від Божої Матері. Молитися за щастя, за дітей, за здоров'я. Паломники розповідають, повертаються із Зарваниці з набагато кращим самопочуттям і душевним спокоєм, вмиротворені та сповнені енергії і наснаги, якої надовго вистачить. Радять усім за нагоди побувати у цьому святому місці. Коли їдеш туди, зразу вже таке в тебе настроєння, що ти знаєш, що там благодать Божа. Лине з неба на кожну людину. А приїжджаєш і почти тої благодаті тобі на рік хватає. І дуже добре туди їхати. Спокій у серці, в сім'ях, я думаю, що мир настає. В душі спокій, молоді дуже у нас багато їздить. Це саме головне, що молодь їде, значить буде процвітати держава. Серед паломників близько півсотні дітей. Дехто відвідує Зарваницю уперше, але із розповідей друзів знають, що поїздка не розчарує. Там дуже гарно. Учасники поїздки стверджують, подорож до Зарваниці важлива для кожного з них, бо проведений разом час у спільній молитві та єднанні у вірі – це неабияка моральна підтримка у сьогоднішній непростий час.